вийшов з тренувки і побачив, як на вулиці стояв хлопець, і одна штаніна в нього була приподнята, і я побачив у нього протез. Він побачив, що я подивився на його протез, і мені здається, йому якось трошки соромно стало. І я тоді подумав, а якщо б зробити речі, в яких би один рукав чи одна штанина буде коротша, їм на це, щоб він символізував те, що ми підтримуємо цих людей. Ми не забуваємо, по-перше, за них і робимо внесок.